Привітання, поважане господарство. З вами знов я, Дімич Веселий Неадекват. І ще анекдот на тему Кастричницької революції. Іде як-то Владимир Ильич Ленин по вулиці Заховой. Бачить некую дівчинку, плаче бідняшка. Ну, чого плачеш, дівчинка? Ой, апостую копеечку загубила, на хліб мамка дала. Зжалився над ёй Ленин, дав їй копеечку і збирається йти далей. І тут раптом... Ну чого ж ти зараз плачеш? Я ж дав тобі копеечку. Я не сгубила тую, у меня было б 2 копеечки. Не сподобалася Владимиру Ильичу буржуазная нахильность дівчинки. Забрав він її копеечку, а потім, подумавши, забрав курточку, шапочку і ботики. Добрий дядя Ленин був. Подобається? Зроби ось так, постав подобайку і підпишись, коли ласка. До побачення!